Ми молоді та енергійні, талановиті та креативні, сучасні і стильні. Щасливі, бо маємо улюблену справу. Перукарі та стилісти, візажисти та хендмейкери. Майстри нашого міста, які створюють справжню красу. Організовуємо для вас незабутній показ-вечірку під назвою «Вишукано зірково на стилі». На власні очі ти побачиш найкращі весільні та вечірні образи. Прикраси ручної роботи, від яких захоплює подих. Музичні та танцювальні номери. Пригощатимемо вас шампанським та солодощами. Для вас розіграш класних подарунків. Приходьте 1 грудня в 15:00 у ресторан «Кондрат». Це буде дійство, якого ти ще не бачив. Ведучий програми Родіон Прокопчук. Музичний супровід, проект «Так треба». Вечірка показу організовується з метою благодійної акції «Руками і серцями». Для збору коштів хворому хлопчику Владиславу Вагелевичу, жителю міста Калуш.